Діти, вагітні і хронічно хворі – саме ці три категорії населення, стверджують медики, найвразливіші до цьогорічного вірусу грипу. Можливо, тому що чоботар часто залишається без чобіт і медпрацівники забувають вписувати себе в дану категорію. Разом з тим, чи то через паніку, чи через витік інформації, поширюються чутки про захворювання і смерть від каліфорнійського грипу серед медиків, зокрема у Володимирецькому районі. Але відомості про подібні випадки бережуть як зіницю ока. Ні управління охорони здоров'я, ні санепідеміологічна служба області не володіють інформацією, скільки медпрацівників Рівненщини хворі на каліфорнійський грип і чи є серед них летальні випадки. Я спілкувалася з нашими колегами, які можуть вести таку статистику. На жаль, у них немає таких даних. А колеги – це хто ваші? інші структури, до яких ви можете звернутися, обласне управління охорони здоров'я. Тобто ніхто не веде таку статистику? Так. Статистики ніхто не веде, проте перший заступник управління охорони здоров'я у Рівненській області Ігор Добровольський вже назвав дану інформацію конфіденційною. Ви розумієте, що це конфіденційна інформація, ніхто її коментувати не може. Ми, на жаль, не моніторимо захворювання серед медичних працівників, от і саме на каліфорнійський грип. І ніхто вам не дасть інформації по фамільно і по профілях. Щеплення не 100% гарантія уникнення захворювання, проте саме воно здатне до мінімуму звести складність хвороби. Попри це, майже ніхто з медиків Рівненщини не мав можливості безкоштовно щепитися. Причина – дороговартісна вакцина та рівень відповідальності чи то пак безвідповідальності керівників медзакладів. Єдині в області, хто пройшов вакцинування – медпрацівники Кузнецовська та Сарненської залізничної лікарні. Адміністрація цих закладів свідомо віднеслася до здоров'я своїх працівників і передбачила в своєму кошторисі кошти і закупила для них вакцину. У медицині кажуть, боротися потрібно не симптомами хвороби, а з самою хворобою. Але чомусь в Україні все навпаки. І ті, хто лікує, з таким же успіхом можуть лягти на лікарняні ліжка. То скільки смертей медиків потрібно ще, аби зрозуміти, мовчати та приховувати дорожче будь-якої вакцини. Адже щодня на кону людські життя, як медпрацівників, так і кожного з нас. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.